Ми можемо хоч скільки людей призвати. Те, що там говорять, що у нас є 7 мільйонів запас людський, гіпотетичний, що ми можемо призвати всіх і всіх погнати на фронт. Окей, питань немає. Гіпотетично це можливо. Добре, ми всі пішли, ми всі на фронті. Чим ми будемо дійсно воювати? Ну, якщо Сполучені Штати Америки, Європейський Союз не виконує свої зобов'язання, не виконують. Ну, вони обіцяють, але не присилають. З 420, здається, мардерів, які мали прислати Німеччина, прислали всього лише 10. Ну, про що ми говоримо? Ну, розумієте, тобто, я можу так перераховувати дуже довго. Немає в нас озброєння. Ми можемо списати всіх людей. Закінчити, нас залишити 10 чоловік всіх в Україні. І тоді ми будемо розказувати про якусь пірову перемогу. Так не має працювати. Давайте так, ви не розказуєте нам про 6-20 мільярдів, які ви там хочете гіпотетично нам виділити. Ви мали їх виділити ще в перший рік війни. І кожного року виділяти нам не по 10-20-60 мільярдів, виділяти мінімум там по 150-200 мільярдів. Кожного року. І видавати озброєння своє, все, яке ви маєте, видавати озброєння. Тому що ми воюємо зараз, отут вже, а не гіпотетично десь в майбутньому. Вони цього не роблять. Дуже багато проблем, на жаль, з нашими дипломатами, які постійно тиснуть на і на американців, в тому числі, тиснуть і кажуть, де наше озброєння. Пусті слова, постійні відписки. То не питає того, то не має це, то бюрократія. Це штучне обмеження, відверто, це штучне обмеження. І чому ми, до речі, дуже так негативно зараз в більшості випадків відносимося до демократичної партії і до всіх всього, що відбувалося протягом 3 років, якраз через те, що вони недостатньо зробили для України, дуже багато недостатньо. І тому багато так надій саме на Трампа, тому що ми надіємося, що його рішучість буде набагато більш впливовіша на фронті.